Факультет прикладної математики активно співпрацює з різними IT-компаніями, від гігантів до маленьких. У нас купа різних інтернатур, тож роботу ти знайдеш легко і завжди. Мене звуть Бахметьєв Богдан, і я студент вже виходить 4-го курсу спеціальності номер 121 інженерія програмного забезпечення. Чому обрали цю спеціальність? Все почалося ще в ліцеї інформаційних технологій, в якому я навчався до університету. Там мені привили любов до програмування, це було досить цікаво, професія здавалася актуальною, цікавою і високооплачуємою, тому я й обрав спеціальність, на якій було найбільше програмування і освітню програму, яка мені подобалась. Чим тобі подобається твій факультет? Факультет прикладної математики – це одна велика родина. Всі – рада студентів, викладачі, адміністрація, студенти, абітурієнти – усі працюють у зв'язці. З перших днів нові студенти інтегруються в наш колектив. Дуже цікаво все, багато різних заходів. Це не лише сухе навчання, це дійсно велика родина, яка тебе і підтримує, і допоможе в разі чого, і з роботою допоможе з працевлаштуванням. Коротше, усе. Усе, як в родині. Які профільні дисципліни вивчаються? Вони актуальні? На перших курсах багато базових математичних дисциплін. Математичний аналіз, лінійна алгебра, математична статистика та теорія ймовірності. Але і програмування теж достатньо. Це основи C++, основи C#, алгоритми структури даних, об'єктно-орієнтовне програмування. Що вищий курс, то більше програмування складнішого. Наприклад, починається машинне навчання, Python, Java, різні мови програмування, аналіз вимог до ПЗ, тестування ПЗ і більш такі вже напрямлені профільні дисципліни. Чи складно вчитися і складати сесії? На перших курсах навчання, звичайно, складніше. Дуже багато профільних математичних дисциплін, яких треба багато всього вчити, писати, робити конспекти. Що далі, то стає більш просто, тому що ти вчиш мови програмування, а вони всі так чи інакше схожі, і вже не доводиться починати все з основ, а лише ти покращуєш і покращуєш свої знання. Де проходить практика? Які практичні знання дає університет? Університет і факультет дає дуже багато різних практичних знань. Починаючи від IT-компаній, з якими ми дуже тісно співпрацюємо, які приходять на факультет, пропонують свої інтернатури, курси тощо. Закінчуючи виробничою практикою, яка проходить на 3-му курсі, і преддипломною практикою на 4-му. Ми тісно співпрацюємо з громадською організацією «Ноосфера». І от, наприклад, в мене на 3-му курсі практика була саме там, і для усіх людей з мого потоку знайшли різні завдання. Тобто це було не шаблонне навчання, а кожен отримав таке завдання, щоб покращити саме ті свої характеристики, які він хотів. Тобто для проджект-менеджерів знайшли свої задачі, для тих, хто хотів стати тестувальниками, знайшли задачі для тестувальників. Ті, хто вже працював і розробляв ті чи інші додатки на певних мовах, вони теж отримали профільні задачі за тими мовами, в яких вони хочуть покращуватися або вже працюють. З якого курсу можна знайти роботу за фахом? Чи можна поєднувати роботу і навчання? Так, роботу і навчання поєднувати можна. Я думаю, більше ніж 50% мого потоку, тобто вже які хлопці і дівчата, хто закінчив 3-й курс, працюють. І працювали вони з кінця 2-го, з початку 3-го, з середини 3-го курсу. Поєднувати можна, викладачі ставляться до цього з розумінням. З усіма можна так чи інакше поговорити, показати щось, те, що ви робите на роботі, і отримати якісь там полегшені завдання або трошки підкориговані профільні завдання. Найголовніше – це вивчити основи на початку і знайти роботу вже десь на 2-му, 3-му курсі. Що треба, щоб досягти успіху в професії? Найголовніше, я вважаю, треба добре знати англійську мову. Також я б порадив на 1-му і 2-му курсі активно навчатися і все ж таки увібрати в себе базові знання, які будуть запитувати на співбесідах і які будуть дуже потрібними. Але не варто забувати і про софт-скіли або особисті якості. Бо все ж таки розробка і IT – це командна гра. Будь-який проєкт – це велика команда і треба бути відкритим, щирим, гарно взаємодіяти з людьми,
вміти долати якісь труднощі, розказувати, що не виходить, і бути відкритим, і вміти працювати в команді. Чи важко знайти роботу за спеціальністю? Чи є попит на ринку праці? Так, знайти роботу легко. Зараз IT-ринок дуже перегрітий, усі хочуть нових спеціалістів, інтернів, тому знайти курси, інтернатуру і розпочати кар'єру дуже легко. Особисто я без проблем знайшов роботу під час навчання на другому курсі взимку. Мої товариші зі старших курсів порадили мене в IT-компанію, де зі мною пройшли співбесіду і взяли на роботу. Зараз вже в мене більше ніж півтора роки робочого стажу, і все супер. Я змінюю компанію і раджу своїм керівникам інших студентів ВПМу, з якими я навчаюся, і це абсолютно нормальна практика в нас. Що порадиш абітурієнтам, які обирають цю спеціальність? Я пораджу вам готуватися до ваших іспитів, вступати і плідно навчатися, ставити для себе високу планку і ніколи не дауншифтити, і постійно старатися ставати кращим. Як голова Ради студентів факультету прикладної математики, я щиро запрошую усіх абітурієнтів до нашої великої родини. Приходьте, вступайте до факультету прикладної математики Дніпровського національного університету. Ми вам допоможемо з усім – сесіями, на початку навчання, від івентів до працевлаштування. Вступай на факультет прикладної математики. Це ком'юніті з тобою назавжди.